бачите силуетик? Це тут сова у нас примишляє час від часу на літній кухні. Урожай. Кася знайшла собі достойний урожай на корзинку. Да. Ми дивимося на Кася. Всі подивилися на Кася. Дитинко, скільки тобі років? Скільки тобі років, дитина? Що ти по кошолочках тиняєшся. Скільки тобі років, дитина? Олександр, не підкрадайся. Не підкрадайся. Тому що тебе вкусять і морду наб'ють. Бачиш, яке це? Руденьке, вона таке зломне. Ти поняв? Ти все поняв, Діксон? Що, пояснили тобі? Що тебе будуть бити. І, можливо, ногами. Отак от ми знайшли склад сіна. Кася знайшла склад сіна. І тепер все. Все, треба все обслідувати. Кася, ти нічого сочиш? Чужий склад. Чого ти туди полізла? Чого ти полізла? Це ми зі звірями прийшли на естакаду. Це класна естакада. Сюди машину заганяєш і щось там знизу міняєш. Наприклад, тут глушник мені треба поміняти. Але стикада є, міняти нема кому. І чергова машина. Це вже в нас дача. Це ми трошки розвиваємо. Прогулянки по чужих машинах. Ну, це така. Машина, по якій лазити не шкода. Вона вже давно тут стоїть. І ще довго стояти буде. Да, Кася? Ти теж так думаєш? Ти теж так думаєш, кішка. Бачиш, за цю машину ніхто тебе лаяти не буде. А там ще одна машина стоїть. Зовсім розібрана. Як буде в тебе час і натхнення, то може ти ще на неї залізеш. На, Кисяна. І ми подивимося, чи буде в нас час, чи буде натхнення. Да, шкода? Да. Ай. Я красивий котик, і я це знаю. А це ж така штука, що можна і мотор залізти, Касю, якось. Якщо там, звісно, щось є. Типа мотора.